На передовій, де військові щоденно стикаються зі складнощами та небезпекою, кожен елемент підтримки набуває великого значення. Авторам батальйон Смілянської самооборони «Січ» надає важливу допомогу з відновлення автотранспорту для військових з гарячих точок. Завдяки щедрим пожертвам небайдужих громадян та смілянських волонтерів, хлопцям вдалося відновити та відправити 2 автівки військовим. Роботи було зроблено багато і в швидкі терміни. Машини догрузили продуктами та речами, і вони вже доїхали до місця призначення. Благодаря Сережі. Ми зібрали і нашої колежанки Любі Терещенко з території гідності. Зібрана була доволі прилічна сума грошей, благодаря чому можна було закупити і двері на ту автівку, мост, мозги для автівки, оцей, ну, слава Богу, що знайшлися такі люди і допомогли нам зібрати ці кошти. По черговий раз відправляємо на фронт автівки відремонтовані. Смілянська самооборона «Січ» та волонтерська група спілки ветеранів і інвалідів допомогли, відремонтували автівки, які їдуть. Їде Т-4, який вже залишиться там на фронті. Їде відремонтований «Мерседес Спринтер». Новини ще до нас повернеться, тому що поки волонтери будуть іспитувати його на прочність, скажімо так. Потім він поїде далі воювати. Трошки їх намарафетили сьогодні. Підфарбували, щоб вони мали такий вигляд бойовий. Я думаю, будуть вони робити джага-джага. Аби давить кацапа. Аби орки тільки дохли, і все буде слава тобі, Господі. Слава Україні! Героям слава! Потребують наразі волонтери, авторам батальйону «Січ» і нашої з вами допомоги та підтримки. Збірна запчастини не зупиняється. Ремонтний батальйон «Січ» постійно потребує деталей для відновлення техніки, щоб наші бійці могли залишитися мобільними та ефективно виконувати свої обов'язки. Допомагаємо авторемонтникам, а вони продовжують ставити на колеса техніку захисників.